сайті «Шиншилка» для нашої Кіті замовила корм «Клуб 4 лапи» для дорослих котів з кроликом. Ось наша Кітя вже не може дочекатися, коли вона його знову покуштує. Нам дуже сподобався цей корм, Кітя з задоволенням його їсть. Це корм певного класу, він досить хорошої якості, нам він підійшов. Ось така структура корму. Наша Кітя муркотче від задоволення, куштуючи цей корм.